Слухаю радіоефір ворожий, як дають команди стріляти по тим, хто відступає. Пригожинці пішли на Москву, а в цей момент що відбувалося тут? Штурми Z вже ж почали вже ж теж думати, що їм робити, і тікати, коротше. 50 карандашей, 136, 130, как меня принял? Раз убить, чтобы остальным было неповорно. Технічної освіти нема, на зв'язківця я не вчився, я самоучка. Слухаю радіоефір ворожий, дивлюсь радіосигнали, шукаю радіосигнали, їхню належність вичисляю, так би мовити. Так, зараз трошечки привідкриємо вам великий секрет. Це те, як наші перехоплюють розмови росіян і як, власне, це нам допомагає оборонятися і як це допомагає в наступі. Поговоримо із зв'язківцем, добровольцем Артемом. Самий дорогий трансфер в історії батальйону «Рей». Він просився на штурм, і він має досвід, і він крутий хлопець, але ми його не пускаємо, тому що його робота надважлива. Не в кожній бригаді навіть є такі люди, які можуть робити те, що робить Артем. Герой-невидимка. Сам вчився, вищої освіти нема, технічної освіти нема, на зв'язківця я не вчився, я самоучка. Сам до цього прийшов, потреба в цьому виникла. Знати, що, як розвідник колишньому, знати, що ворог робить, крім того, що треба бачити, спостерігати, треба ще слухати, максимум інформації збирати. Передай пересвету. 50 карандашей, 136, 130, как меня принял? Це їхня 136-та бригада на цьому напрямку. Це тоді, коли от ми бачили, як 60 людей гнали наші, чи... Це в ці дні було. Це в ці дні, коли... Це 3-4 дні назад. 50 росіян втекли. Угу. Так. Цікава робота. Так. Бегут зэки, отбирают, соответственно, вековые. Зеки – це шторми Z їхні свалювали. Це в той день, як Пригожинські були шатання. І наступний. Пригожинці пішли на Москву, а в цей момент що відбувалося тут? Шторми Z вже ж почали вже ж теж думати, що їм робити. Не хочеться ж воювати. І тікати, коротше. І вони бачили, що під Москвою робиться, і думали, що їм далі робити. Тобто вони не впевнені були, що так, затища було, до речі. Знаємо приблизні сили, які підрозділи знаходяться на лінії зіткнення напроти нас. Ми слухаємо також їхніх ворожих сусідів, що вони бачать вони нас чи ні, що саме вони бачать. Тобто весь радіообмін, обмін інформацією, що в них відбувається, ми теж чуємо. Подякувати їм не можемо, звісно, за це. І, судячи з цього, приймаємо рішення. Якщо десь, як на Херсоні було, слухав ефір, це в районі Трифоновки було, чув, що вони передавали інформацію, що бачать наші гради, що зараз будуть працювати. Вдалося передати інформацію, і розрахунок градів вчасно виїхав до того, як по ним вже навелися вороги. Це самий початок. Це ще не було ноутбука, не було приймача, це тільки рації були. Потім вже я можу слухати весь спектр, багато і дуже швидко. Вони можуть прошувати і рації хоч 10 разів на день. Я за кілька хвилин в діапазоні сигнал з'явився, я побачив все. Вони в мене тут на гачку. Це цифровий зв'язок. Він так звучить. Це зараз ми чуємо, вони переговорюються між собою. Так. Около 15 человек съебалось у него. Себе друг другу ноги стреляли на. Люди побежали. Вот так вот. Це, каже, общий моральний стан. Пулят пиздец, мы их курим. Но у нас, блядь, лимиты, нахуй.
нахуй меньше гораздо, чем у них, нахуй. Их танки, где они их набрали, нахуй, не было здесь никогда столько танков, нахуй. От дивіться, як цікаво. Росіяни кажуть, що у них ліміти, а в нас більше снарядів, да? Вони мають на увазі. Це таке, це унікально. Завжди наші скаржаться, що навпаки, а бачите, вже трошки в них запаси теж подистаскались. Где них расы набрали, да, танки, это ты просто еще не знаешь, нахуй. Вот здесь, тут, фу, блядь, пацаны, вы молодцы, нахуй, вот вообще держитесь, красавчики. Там ебать, что происходит. Заривай ту пальму, їдь до нас. Он говорит, танчики касаются со стороны 60-ки, мы сейчас дождемся, пока все до кучи соберутся и пи***ы нам дадут. Денис, срочно, блядь, на ноль гиены, на эвакуацию. Срочно, блядь, там народу нахуй, без рук, без ног, блядь. Срочно прям отправляйте что-нибудь. Ни до кого не могу докричаться уже. Иди отсюда. Сказал, всех пи***ов, кто отошел, расстреляю лично, блядь. Тому що я думаю, застряв. Половина дезертиров. Такі цікаві записи я зберігаю. Їх дуже цікаво, як от СБУ робить там. У мене теж є, як вони дають команди стріляти по тим, хто відступає. Як один одному в ноги попристрілювали, щоб пораненими їх забрав. Все зэки съебались нахуй с позиции, понятно, да? И принять. Никто домой. Омский, этот хуй Омский, этот чмошник, всех их надо убить, понял, да? Всех их расстрелять. Они домой не должны, они через 6 дней должны были домой ехать. Всех их надо расстрелять, взять это на жесткий контроль. Раз убить, чтобы остальным было неповорно, как понял прием. Это шахановские, правильно? Да, это шерхановские, ты пи***цы, взять на контроль, нахуй. Они не должны никуда уволиться, уехать. Их нахуй в яму кинуть туда, 5 гранат, нахуй, чтобы их всех нахуй запенить. Все 10 съебались с позиции, как понял прием. Принял. Сейчас буду выходить на Шерхана. Если нахуй их не запенят, нахуй, я Шерхана сам лично запеню, так и передай нахуй. Принял. Поясніть людям, які будуть писати, що ми розкрили страшний секрет, чи росіяни знають, що ми їх слухаємо, тобто, ну, чи вони шифруються, чи не знають. Ну, звичайно, знають. Вони розуміють і часто кажуть, нагадують один одному в радіоефірі, що їх слухають. Вони для цього умовні сигнали придумують, шифри, слова, координати. Вони називають там словами, кожній цифрі відповідає там якесь ім'я. Там танчик у них товстий, там рашист – це карандаш і багато таке інше. Там дискотека, почемучка, це збори у них, наступ, таке щось. Вони, ну, коли з доби в добу слухаєш їх щодня, ти вже знаєш їх, про що вони кажуть. Ти слухаєш, составляєш з тим, що відбувається, ти розумієш, про що вони кажуть, які це напрямки. В адреналіні вони забувають про все, вони прямо щось таке кажуть на емоціях. Це дуже добре. Людський фактор. Все, де можна вухо кинути, це корисно. Вони теж нас слухають, як ви думаєте? В меншості слухають. Менше, ніж ми їх. Набагато менше. Так. Ми все-таки захищені, у нас ліцензія, шифрування, все. У них з цим складніше. Це запросто слухається. От зараз слухаємо те, що зараз по хайтерам чи по камраду вони кажуть. Як от уже Гіркін сказав про їхні ж азарти, рації. Зв'язок захищений, але його нема. Погана якість там. Ну, як Китай робить. Почалось з того, що просто на раціях шукали частоти, сканували. Потім вже придбав більш такий професійний прийомничок, бачив весь діапазон і швидко ловив будь-що, що є, будь-яке радіовипромінювання, сканував. Цим сам займався, будучи простим піхотинцем. Потім командування дізналося, що таким займаюся. Мене хотіли забрати в інше місце, ті, хто знали, чим я займаюся. Командування побачило,
Ну, як вода заведено, бачать, що людині дано, чим займається, що краще виходить. Дають те все, повне зелене світло, дають можливості. І я займаюся тим, що в мене краще виходить. Я так розумію, що ви були піхотинцем, але сам навчились такій, на перший погляд, доволі складній справі і важливій. Чи можливо, тобто, коли людина потрапляє в армію, чи має вона чекати, поки її будуть навчати, чи має сама навчатися? Ну, якщо чекати, то нічого не буде. Самому навчатись до війни, хоча б. Я багато чому до війни навчався. Ну, по радіотехнічної розвідки вже так. Вільний час не відпочивав, відео не дивився, читав, шукав інформацію. У відкритому доступі багато що є. Просто треба шукати. А ніхто нікому не допоможе, ніхто нікому нічого не дасть. Поки не почнеш щось шукати, вигризати. Так що вже і інших можу навчати. А чим до цього займалися? На роботі то різноманітне. І був на складі, працював на запчастинах, і в Службі безпеки, і в охороні, і партію очолював у місті, навіть політикою займався. Ви їх слухаєте, цих людей, які прийшли на нашу землю і гинуть тут пачками, і при цьому не роблять жодних висновків і продовжують сюди лізти. Ви для себе зробили висновок, чому вони це роблять, їхня мотивація? Страх. Як бідні пограбувати, може в крові таке є. В Росії нічого нема, туалетів нормальних нема, в злиднях живуть. А тут європейська країна, повбивати, за це їм нічого не буде. Тобто звірячі нутрови вивернуть, ще нагороди отримують за вбивство. Тягнуть, грабують. Тобто по цьому радіоефіру ви не скажете, що це люди, які не хочуть тут знаходитись? Є такі, що не хочуть. Зараз більше, так сказати, і зброї у нас, і ворог навчився воювати. Теж хто не подох, більше року воює, це вже обстріляні профі. У них багато часу було заритись, закопатись добре, укріпитися, замінувати все в кілька рядів. І зараз йдемо на більш, можна сказати, більш важких рубежах. На Херсонщині важко було, бо так би, прямо скажучи, з голою сракою йшли ще до того. Що плани погані були, що мало чим було по ресурсам, і росіянам теж не важко було оборонятися. Просто коли їхню логістику побили, БК їхнє почали бити, і вони відійшли, звісно, що тобто там смикнули, що погано буде, якщо вона далі будемо пхнути. Вони, може, не хотіли мірятись втратами. Важко, все ж таки успішно. Багато в чому.